Політика UA на каналі Рада. Вітаю. Будемо говорити про податкову реформу. Гостею нашої студії є Віта Форсюк, експерт з питань податкової політики. Пані Віто, я вітаю вас у нашій студії. Ну, хочу наголосити на тому, що початок цього 2017 року власне розпочався з ліквідацією податкової міліції через технічні непорозуміння, які Верховна Рада допустила при ухваленні змін до податкового законодавства. Хоча народні депутати готові виправити свої помилки і прибрати ці технічні неточності. Уряд вже наполягає, що цього робити не потрібно. От на сьогодні відчувається уже відсутність цієї податкової поліції, яка, по суті, поза законом? Ну, скажімо так, поки що рано ще судити, чи відчувається, тому що, власне, ми пережили лише січень, це таке спад ділової активності, власне, і, тобто, за цей місяць, скажімо, ще не відчули, тому що є дуже багато, просто виникло питання з тими старими справами, які, власне, залишились в розслідуванні податкової міліції, які наразі ще не передані до суду, і я так розумію, що по них поки що діяльність була призупинена, тому що немає поки що ухвал, тобто, про доступ до документів, тимчасовий доступ до документів, тобто, таких якось публічних. Необхідно розуміти, що взагалі ось ці дискусії на того, чи нам потрібна податкова міліція, чи фінансова. Чи повертати її потрібно, чи все ж таки взятися більш детально за фінансову поліцію, напрацювати і ухвалити законопроект. Вони виникли, скажімо, вони вже давно в нас всіх хвилюють, і особливо за минулий рік виникли такі випадки, коли податкова міліція зверталася до судів з проханням надати дозвіл на проведення податкових перевірок близько 80 суб'єктів по одній ухвалі, 150 компаній по одній ухвалі. Фактично, якщо проаналізувати діяльність податкової міліції, ми можемо зрозуміти, що ми маємо орган з досить широкими повноваженнями, з досить великим обсягом діяльності, але досить з низьким рівнем ефективності. Тому що, скажімо, на ту кількість кримінальних справ, яка порушується, відкривається власне провадження, до суду доходять лише близько 5%. Від всього обсягу. Тобто в такому випадку потрібно говорити, що щось потрібно змінювати. Да, щось потрібно. Наскільки реально фінансова поліція змінить ситуацію? Ви знаєте, про це ще складно судити, тому що, будемо об'єктивними, органи роблять, власне, не повноваження, органи роблять люди, які прийдуть в нову фінансову поліцію. І якщо просто наразі в нас зараз податкова міліція – це, власне, така ідеологія такого карального органу, то, скажімо, за тими деклараціями, які зараз проголошує Міністерство фінансів, вони хочуть створити аналітичний орган. Тобто, який буде займатися, не всіма підряд, якимось правопорушенням. Тому що в нас виникла ще така ситуація. Чому такий взагалі великий обсяг кримінальних справ? Фактично, наразі, якщо у нас по акту податкової перевірки сума до нарахувань дорівнює або більша тої суми, яка достатня для притягнення кримінальної відповідальності, акт податкової перевірки автоматично розглядається як заява про вчинення злочину і автоматично потім передається, власне, до податкової міліції і по цьому акту порушується податкова перевірка. При цьому відбувається паралельний процес, коли платники податків починають оскаржувати, власне, податкові повідомлення вже в дальшому, податкові повідомлення рішення, які були винесені під час цього акту, в адміністративних судах. І поки вони через суд, скажімо, умовно кажучи, скасують це рішення, процес по кримінальній справі йде. І дуже велика кількість, власне, ось цих справ, які були передані до податкової міліції, тобто, які відкрите провадження, вони були потім закриті в зв'язку з тим, що відсутній склад злочину, оскільки податкове повідомлення рішення фактично було потім скасоване. Віта, так на вашу думку, от найближчий період потрібно все ж таки повертати цю податкову поліцію, допоки не існує, не створена фінансова? Не потрібно, тому що, розумієте, вона себе дискредитувала в повній мірі. Тобто вона дискредитувала, тому що вона перетворилася, власне, з органу, який дійсно має розслідувати кримінальні справи, тобто, наприклад, на такий орган тиску на платників податків. Яскравий приклад для цього, тому що в нас за минулий рік діяв мораторій на податкові перевірки. Самим простим способом обійти цей мораторій – це було отримати ухвалу на проведення податкової перевірки через рішення суду, тобто через звернення податкової міліції. При цьому ми мали такий приклад, коли слідчий звертався по, дуже відомо всім ухвалу Солом'янського суду, ми з такою активно всі обговорювали, де було 80 компаній,
власне, при цьому, ну, тобто вони там десь якимось чином були залучені до, мали якісь відносини з фігурантом по справі кримінальні, і не давалось, якісь, як на мене, адекватних оцінок, наскільки взагалі необхідно перевіряти всі ці 80 компаній. Тобто, ну, будемо об'єктивно, тобто є великий обсяг діяльності, яка, власне, потім не призводить ні до чого. Тобто, значить, потрібно щось міняти. Значить, цей орган уже не ефективний. Це... Добре, на цей період, допоки на сьогодні уряд працює над створенням, до речі, створено вже законопроект, да. Він має розглядатися найближчим часом у Верховній Раді, законопроект, що передбачає створення і діяльність в Україні фінансової поліції. От, власне, хто цими справами буде опікуватися у цей перехідний період? От, розумієте, тут якась і виникла та юридична колізія, угу. Да, що орган фактично був з 1 січня ліквідований, а не було передбачено. Будемо об'єктивно, він реально був ліквідований, тобто були скасовані ці повноваження. Можна це, звичайно, називати технічною помилкою, але, ну, все, у чого воно виникло... Незважаючи на технічну помилку, да, все одно да, податкова міліція да, не працює да, на сьогодні. Юридично в неї немає відповідних повноважень по податковому кодексу України. Тому, тобто, юридично такого органу не існує. Звичайно, тут може бути два варіанти. Ми можемо... Мовно кажучи, дійсно створити якийсь перехідний період щодо передачі справ від податкової міліції до фінансової поліції, да? Тобто внести зміни, сказати, що, ну, по суті, це повинно бути зробити, власне, закон про фінансову поліцію, сказати, що ось ці справи, які вони вже дорозслідували, да? Там, тобто ще не встигли передати до суду, або вони там готують обвинувальні висновки, передають до суду, закривають їх, а нові вже, власне, буде розслідувати нова фінансова поліція. Або вони в повному обсязі все передають новому органу. Тобто, по суті, є якби два механізми вирішення цієї проблеми. Сказати, що те, що ми ліквідуємо податкову міліцію, відразу призведе до того, що компанії почнуть дуже сильно ухилятися від сплати податків, ну, як на мене, дещо так, це більш такі декоративні заяви. Тому що все ж таки ми повинні розуміти, що в нас є механізм тих самих податкових перевірок. Да? Тобто, ну, звичайно, є в нас певний мораторій на проведення податкових перевірок, але знову ж таки, якщо ми переходимо до цих податкових перевірок, да, тобто основний обсяг діяльності, тобто основні донорування йдуть на великих платників податків, на компанії, які мають великі обсяги. Мораторій – це, в першу чергу, захист, ну, малих платників податків, середнього бізнесу. І якщо порахувати, скажімо, власне, оті донорування, які ми зробимо середньому бізнесу, то це в масштабах держави, це, ну, не надто велике. Не буде так настільки да. відчутно. Да, депутати говорять про те, що окрім ліквідації податкової міліції, сьогодні також необхідно ліквідувати економічні підрозділи СБУ та Національної поліції. Це теж, як на мене, необхідно, тому що, умовно кажучи, ми повинні, тобто у нас відбулося зараз таке розпорошення в певній мірі розслідування всіх цих економічних злочинів. Тобто певні злочини у нас розслідує власне СБУ, певні злочини у нас розслідує Національна поліція, тобто, ну, зараз активно там по 191-й розкрадання державного майна. І тут, то, знову ж таки, ефективніше, щоб це були люди, які, власне, розслідують всі групи злочинів, тому що деякі злочини не перетікають один в одного. Ну, наприклад, 205 стаття «Фіктивне підприємництво», воно завжди супроводжується 212 щодо інших компаній ухилення від сплати податків. Тому що та компанія, яка була, скажімо, фіктивною, вона надавала, скажімо, створювала фіктивний обсяг податкового блага для реальних платників податків. І виходить, що 205 у нас розслідує поліція, 212 у нас, власне, розслідує податкова міліція. Тобто, і через те, що відбувається такий от розрив 205, ну, між цими слідами, у нас, наприклад, виникла така ситуація, що по 205 не дуже хочуть шукати організаторів, власне, з цих конвертів, тобто, да, організатори цих фіктивних підприємств. Угу. Тобто, притягують до відповідальності директорів, фіктивних директорів, тобто, які були, але, власне, людей, які їх спонукали, за винагороди зареєструвати ці підприємства, які отримували, власне, реальну економічну вигоду, ніхто по-справжньому не розшукує і, якби, щодо них не переймається. Тому що це, ну, якби, неефективно, ну, це, скажімо, досить складно.
Щоб нова фінансова поліція в своїй роботі була доволі ефективною, от чим вона суттєво має відрізнятися від ліквідованої вже податкової міліції, окрім того, що це має стати на заміну карального органу аналітичний орган? Якраз оцей нюанс є аналітичний, тому що, власне, вже на етапі оцінки акту багато, ну, тобто можна вже оцінити, чи дійсно є тут підстави говорити мови, що тут може бути ухилення від сплати податків. У мене в практиці, щоб ви розуміли, була така ситуація, коли по платнику податків, по податковій перевірці податку на прибуток донарахували зобов'язання по податку на додану вартість. Тобто вони здійснювали взагалі діяльність в цілому, яка була звільнена від ПДВ, але по прибутку в них, звичайно, були доходи. І податковий орган, тобто, взяв у них, скажімо, суму цих доходів, ну, цю суму нарахував, автоматично нарахував ПДВ, не оцінюючи взагалі суть їхньої діяльності, і на цій підставі, власне, відкрили кримінальну справу про ухилення від сплати ПДВ. Коли я, власне, вже адвокат звернулася до слідчого, який розслідував цю справу, він каже: а я не розумію, тут мені треба економічна експертиза, тому що я не розумію, можливо, тут є ухилення. Я кажу: так ви зрозумієте, в них не може вести мова взагалі про ухилення від сплати ПДВ, бо вони взагалі в цій ситуації не є платниками ПДВ. І це яскравий приклад того свідчення тих людей, які займалися розслідуванням цих справ. То вже, в принципі, на цьому етапі орган може зрозуміти, оцінивши якість акту, тому що у нас дуже багато є речей, які я не беру, ну, там, коли кажуть мову про фіктивні операції, а ось такі от юридичні помилки, юридичні казки, то вже на цьому етапі можна оцінити, чи є перспективи в цієї кримінальної справи, чи, власне, її немає. І відповідно направити свої зусилля на щось більш важливіше, більш ефективніше. Саме цього і не робить наразі податкова міліція. Тобто вона йде по такому формальному, достатньо формальному принципу, не намагаючись оцінити, чи є сенс всіх цих зусиль, тобто сенс того, що... Тому ми бачимо такий низький рівень. Чи, по суті, більшість цих справ не доводиться до обвинувального вироку, не доводиться взагалі до суду. Загалом, от фінансова поліція, на вашу думку, у випадку ухвалення закону, от і в Верховній Раді знайдуться голоси, і буде досить швидко ухвалений відповідний документ, наскільки швидко потрібно вводити в дію цей саму нову структуру? Мені здається, що дуже швидко. Дуже швидко, тому що якщо ми розтягнемо на довгий період, скажімо, створення цього органу, в результаті ми не отримуємо те, чого ми бажаємо. Тому що в принципі, я думаю, що в нас вже є в Україні достатня кількість спеціалістів, людей, які готові прийти в цей орган, які готові, скажімо, створити цей аналітичний центр. Тому що Говорити, наприклад, про кадрову політику, кадрово має відрізнятися нова фінансова структура, фінансова поліція від вже ліквідованої податкової міліції. Збільшена кількість суттєво, зменшена, які вимоги до кадрів, наскільки оновленим має бути кадровий потенціал? Дивіться, якщо ми просто переведемо тих людей, які були в податковій міліції, автоматично в фінансову поліцію, то ми нічого не отримаємо. Нам потрібно, тобто, мені здається, та кількість, питання не в кількості, питання в якості, тому що якщо людина з високими професійними навичками, вона може досить високі KPI видавати. Коли ми ведемо, власне, про фінансову політику, ми очікуємо, що це прийдуть люди, які займалися, скажімо, оцінкою фінансових ризиків аналітичних в якихось компаніях, наприклад, в тих самих аудиторських компаніях, тобто які проводили перевірки платників податків, які працювали, скажімо, в юридичних компаніях, тобто це може бути ті самі адвокати, які хочуть змінити зараз свою діяльність, які захищали своїх клієнтів в кримінальних справах по 205, по 212, тобто які вже мають, скажімо, такий значний практичний досвід. А нові працівники також мають відбиратися по конкурсній системі? Ну, звичайно. Звичайно, ми повинні відбирати все по конкурсі, тобто, ну, просто в нас, як на мене, тут знову ж таки фінансова поліція, це має бути дві групи людей. Тобто, власне, люди, які будуть розслідувати, здійснювати оперативну розшукову діяльність. І людина ця аналітична. Тобто до них, ну, звичайно, мають бути встановлені різні вимоги. А от загалом фінансова поліція і запуск служби фінансових розслідувань – це ідентичні поняття, одне і те саме? Фінансова поліція і запуск, поки що, дивіться, так,
теоретично це все питання термінології, тобто під якою ми можемо розуміти або одне те саме, або щось різне. Тому що питання в тому, що якщо ми ведемо про фінансову поліцію, ми ведемо мову власне про абсолютно новий орган, абсолютно з новою ідеологією, якого буде цікавити, тобто зараз нашу податкову міліцію в чому проблема? Її цікавлять показники. Тобто формальні достатні показники, кількість справ, які було порушено, тобто кількість справ, ну тобто, яка була там доведена до суду, тобто це такі достатньо формальні критерії. Для фінансової поліції в неї завдання мають бути власне трошки іншого вимоги показники. Це, наприклад, наскільки кількість цих справ, скільки було, мовно кажучи, якщо ми беремо гроші, потрачені на фінансову поліцію. Да, тобто, да, скільки власне вони, наскільки ефективно вони змогли відпрацювати свої гроші. А наскільки ефективно, тобто, умовно кажучи, цієї кількості справ, скільки ну, тобто, яка кількість проходиться стягнутих податків, повернутих державі, там, податків через відшкодування якихось збитків за рахунок покритих їхніх справ. Тому що, якщо... Можна говорити, що кількість справ зменшиться. Відповідно. Да, відповідно зменшиться кількість справ, тому що ми будемо відкидати вже на початковому етапі ми будемо відсіювати неефективні справи, справи, які не мають, в принципі, перспектив. І відповідно, це знову ж таки дозволить нам, скажімо, щоб ця процедура була більш дешевою для держави. Угу. А от, власне, кількість податкових самих перевірок? Податкові перевірки – це в нас окреме питання, все одно це залишається в віданні ДФС. Тобто це ну, трошки інше, і скажімо, інша сторона медалі, тому що, знову ж таки, це питання до ДФС, вони зараз намагаються розробити, покращити свої аналітичні, скажімо, вимоги до цю групу ризиків по проведенню перевірок, тому що у нас є, в принципі, вимоги по планових перевірках, де, ну, умовно кажучи, кожна компанія, там, зараз від її обсягу, вона там може попасти раз в 5 років, раз в рік, тобто якщо це великі... От, на вашу думку, от, власне, платники податків, наскільки відчують себе вже в іншій ролі, в іншій ситуації, після того, коли в дію буде введена фінансова поліція? Що, зрештою, отримаємо ми, платники податків? Ну, я сподіваюся, що, зрештою, ми отримаємо, наприклад, у нас не буде такої ситуації, коли відкриваються дійсно абсолютно безперспективні кримінальні справи, тобто вони починаються здійснюватись дії щодо виїмки документів, щодо виклику директора на допит. Тобто це, знаєте, це кошмарення, як називається, ну, платника податків. Плюс зменшиться, скажімо, кількість звернення з боку слідчів до судів щодо надання дозволу на проведення податкових перевірок. Верніше, ось ці звернення стануть більш якісними. Тобто буде більше обґрунтування, чому ви хочете перевірити, скажімо, цих, ну, 10 платників податків, під кожного з них буде належне обґрунтування. Чому ви вважаєте, що вони були залучені до якоїсь там злочинної схеми або до злочинної діяльності? І стосовно самої податкової реформи, яка стосується спрощення адміністрування, і з 2017 року вже діють ці зміни, які були ухвалені наприкінці 2016 року разом зі змінами з ухваленням бюджету на 2017 рік. Як ви загалом оцінюєте? Знову ж таки, це складно ще поки що оцінити, пройшов місяць. Ви знаєте, цей місяць був спад ділової активності, тому я думаю, що платники податків це ще не відчули. Але, ну, ви знаєте, що мене найбільш, якби, я вважаю позитивним, це власне ось це намагання ввести як максимально електронні сервіси. Тому що в нас є, ну, величезна проблема ось цього, скажімо, спілкуванням платників податків з податковою. Для простих платників податків, яскравий приклад, вони зараз повинні будуть до 1 травня подати декларацію про майнові доходи, але отримати, скажімо, від всіх своїх роботодавців ось ці довідки, інформацію про те, скільки вам нарахували доходи, виплатити, це досить було складно. Наразі, за рахунок цього, скажімо, цих електронних сервісів, платник може вже напряму звернутися до податкового органу і отримати цю інформацію. Тобто ми рухаємося в цьому плані більш до цивілізованого світу, коли, скажімо, платники податків з податкової спілкуються максимально дуже-дуже рідко, дуже мало і дуже мобільно. Це одне. По-друге, звичайно, є сподівання, що після того, як ми реформуємо, ну, нас запрацює єдиний реєстр бюджетного відшкодування, відшкодування стане більш прозорим. І ну, зникнуть ось ці нарікання, що, по суті, відшкодовують власне своїм компаніям, а ті компанії, які не попали в цей щасливий список, вони, їм доводиться, скажімо, довго-довго очікувати гроші. Тобто самі оці зміни, вони дуже-дуже позитивні. Питання просто в їхньому, наскільки вони, як вони будуть реалізовані на практиці.
Ну, поки ще говорити рано, да, але поки ще говорити рано, ну, якби, скажімо, та база, яка була закладена, вона, ну, якби досить гарна, тому що нарешті ми відійшли власне від цих популістичних ідей, там, давайте все вирішимо ставками податки, а перейшли до розуміння того, що треба, що людей цікаві не в першу чергу, скільки з нього стягуються податки, а як. Тому що якщо з вас стягують, там, ну, мовно кажучи, 15% чи 10%, але стягують, ви розумієте, за що з вас стягують? Для вас це дуже прозоро, і у вас немає нарікань, тобто, да, в якихось маніпуляцій з вашими даними, то ви готові це платити. Але коли ви не розумієте, за що з вас стягують, тобто спілкування у вас з податковим органом таке, знаєте, досить непрозоре, то ви не готові платити і 5%. Тобто, скажімо, тобто відкрите прозоре спілкування. Відкрите прозоре спілкування, тому що, ну, це саме головне. Дякую вам за розмову. Віта Форсюк, експерт з питань податкової політики, була гостею нашої студії. Я дякую, що ви були з нами. Залишайтеся на парламентському і далі побачимось.